Всім величезний привіт! Це друга частина акційних товарів в магазині Сільпо. Мочитись позручніше, будемо розглядати з вами, що тут ще є цікаве зі знижками. Шампу 26,90 за 100 грамів з різними смаками можна обрати. Мак, червоний мак по 18,90. Але що це за фірма, я не знаю. Гольський. Хочу подякувати вам дуже дякую за ваші коментарі та підтримку вашу, і дякую вам за вподобайки. Золота лілія, вона, здається, також минулого тижня була в акції. Зоряне сяйво, все ж таки дійсно бачив, що здорожчало дуже. Щось небагато цукірок. Так, печиво Деліція цукрове по 119 гривень. Саме звичайне, бачите, печиво по 119 гривень зараз в магазині. Давайте подивимось, що таке є ще з солодкого. Гарні чайники, гарна ціна. А ось тут бачу цей зі знижкою 40% Max Mark. Я ще знайшов якийсь термос, теж непогана знижка, 189 гривень, але маленький. Дивіться, яка гарна суповниця, бульйонниця, салатниця, різблена. ...119 гривень зі знижкою. Чашка з бамбукових... з бамбука, не пластикова, а з бамбука, по 159, 350 грамів. Так, ну це також здається, я вже не пам'ятаю, чи в Сільпо було, чи в іншому магазині. Також в акції бачу 14 гривень, знижка 40%. Вафлі Артек. Ой, дивіться, це дійсно такий Артек був раніше, я не пам'ятаю. Непогана ціна на зефір ванільний Богуславна. Вага 240 грамів, 30 гривень, знижка більше ніж 50%. Чесно кажучи, не дуже багато знижок на шоколад, на печиво по 30 гривень. Зараз Мілка. Це дійсно хороша ціна. В акції і рис від Житомирські ласощі. Знижка 40%. 30 гривень, 180 грамів. Це ж він? Да, це він. Так, золотий запас. Каракум. 36 гривень, а вага 200 грамів. Також білочка 38 гривень, 180 грамів. Так, шоколадно, якась фірма, не знаю. Ну, знижка, бачу, непогана, 30%, 100 грамів. Дивлюсь на коробки з цукерками, нічого немає зі знижками. Ось такий міленіум, тут 100 грамів, знижка непогана, 45%. Великий боб цукерки зі знижкою, тут 120 грамів. Дуже хороша ціна на макарони з твердих сортів. Ми з вами на поличці, де зніжні ціни написано. Також зверніть увагу, шинка яловичина Алан, 325 грамів. Це в нас скумбрія в томатному соусі, 160 грамів. Також для малечі, дивіться, молочний голд сухий, 800 грамів з 3 місяців. Чи скільки? 187 гривень, подивіться, яка знижка. Так, дика роза, це чай у нас з шипшиною, по 30 гривень, 20 пакетів. Непогана знижка на Ліптон, 25 пакетів, повидло, Дарила Нів, сливове, 630 грамів, мед соняшниковий, 170 грамів. Так, це у нас іде сардина від торгової марки Екватор, 53 гривні. Також зверніть увагу, знижка на ось цей тунець, вага 150 грамів, зараз він по 40 гривень, цінотижики. Також ось такі є в олії для салатів, по 40 гривень. Непогана ціна на арахісову пасту Crunch,
250 грамів. Дивіться, яка цікава Марія, містить клітковину, висівки, можливо, поміняли упаковку. 150 грамів по 12 гривень. Цільнозернове також по 12 гривень. Зверніть увагу зараз на Марію, дійсно хороша ціна. Бачу, кава Якобс, ціна 100 грамів, 129 гривень. Монарх в акції Арахіс Біг Боб. Чи що це таке? Кранч? Арахіс. Також зі знижкою Міленіум по 12 гривень. 38 грамів. Молочний та чорний шоколад. Так, ну олія по 49 гривень. 850 грамів олейна. Соєвий соус 230 грамів. Класичний 30 гривень. Соєвий соус Торчин. 190 грамів, 48 гривень. Непогана ціна на фріскіс для котів пауч-пакети по 11 гривень. А ось такий Леопольд ще дешевше по 7 гривень. Також 100 грамів пауч-пакет. М'ясний Леопольд 8 гривень. Віскас по 15 гривень пауч-пакети. Що ще тут з хорошою знижкою? Здається, все. Хороша знижка на пергамент. Тут 5 метрів. Пані Блиск. По 16 гривень. Ці вогубки дуже добрі. Вони гарно впитують вологу, воду. 3 штуки 40 гривень. Серветки для прибирання. 3 штуки в упаковці. 27 гривень. Сарма для миття посуду. Також знижка хороша. 30%. 42 гривні. Півлітри. Знижка на фольгу 10 метрів по 26 гривень. Я замітив якийсь новий ополіскувач для білизни. 800 грамів. Тут дуже багато різних смаків. 99 гривень. Знижка 40%. Аріель. Знижка 50%. Тут 30 капсул. 579 гривень. А ось це буде вигідніше. Тут 24 капсули, 399 гривень. Зі знижкою капсули Савекс для прання. А ви бачили морозиву Міленіум. 80 грамів, фундук, білий шоколад, черешня. Воно зараз зі знижкою 40% по 25 гривень. Також в акції каштан класичний. 70 грамів, золотий каштан. Ціна 24 гривні. І також дуже хороша знижка на морозиво Хрещатик пломбір. 75 грамів по 17 гривень. Знижка 60%. Морозиво від Лімо. Безлактозне. Морозиво Магнат з горіхом. Вага 140 грамів. 33 гривні. Магнат шоколад. Знижка 50% на пломбір медовик. Цікаво. Хто купував, залишайте коментарі, чи воно смачненьке. Ледве знайшов. Остання упаковка. Вареники з вишнею від Геркулес 400 грамів. Вони зараз по 55 гривень, знижка 35%. І вареники Геркулес з картоплею та грибами лісовими 800 грамів, 60 гривень, знижка 40%. В акції квас Ярило, білий домашній, 1,5-літровий, 40 гривень. А хто вже куштував ось такий, не знаю, квас, да, з бузиною? Я, мабуть, думаю, що він буде смачненький. На пиво покажу самі кращі знижки. Ось такі жашківські. Львівське світле. Хороша знижка на оболонь світле. 17 гривень.
В магазині Сільпо дуже багато імпортного пива. Ну, бачите, зі знижкою 30% 62 гривні. Це все імпорт. Навіть зі знижкою 50 майже відсотків, 70 гривень. Бронкс по 30 гривень зараз. Так, рукою не буду брати, тому що тяжко тримати, рука болить. Вино 299 гривень, 0,75, це у нас теж, мабуть, імпортне. Так, ось Кобліво, це біле, напівсолодке, 0,75. Вільна пташка, 0,75. Так, червоне, це також Кобливо йде, Калина, 95 гривень. Так, бачу, також знижка 30%, Алазанська долина, 0,75. Так, цей хлопчина, далі тут ніхто його не купує. Мартіні Брют 409, бачив, подорожчав Брют. Ну, Мартіні саме марка торгова. О, хороша знижка. Це у нас іде вино. Бланко 0,75, 139 гривень. Дуже хороша знижка, зверніть увагу. Знижка 40% мускату, бачу, також розібрали, 149 гривень, 0,75. Настоянка гірка на коньяку. Журавлина 0,5. Неміров 0,7. Так, лікер Бейліс на сьогоднішній день зі знижкою. 670 гривень майже. Ром Каптан Морган 0,7. Так, ходіть, подивимось на приправи. Мені здається, що на приправах також будуть хороші знижки сьогодні. Також знижка хороша, 45-40% на ось цей ром Бакарді. Бачу, є якісь знижки на приправи. Зараз подивимось з вами. Також хочу вам показати найкращі, найбільше відсоток знижок. Так, ну ось ці від торгової марки Премія, це власна марка Сільпо. Карі по 15, по 14, по 13, до плову, до шашлику, до риби. До речі, у них якість дуже непогана. Ну, господиньки знають, Каміс, це дуже хороша, якісна, дійсно добра приправа. А ось цей перець лимонний вже розібрали весь. Нам залишили один, щоб я вам показав. А оцю я часто купую, вона дуже смачна. Від приправка також знижка. До м'яса та до курки. Я звернув увагу на знижку, але що це за приправа з парою стерилізовані прянощі, екстра перець. Так, не знаю, що це за приправа, але хороша ціна, 9 гривень. Дійсно хороша оцей перець, в мене є ще до сих пір, я його купив, і він такий ароматний, я вам не можу передати, наскільки він ароматний, ось цей перець. 46 гривень, суміш перців, горошком.
насіння кмину зі знижкою Ріва 16 гривень, 12 овочів та трав. Давно я не бачив мівіни у цієї приправи, десь вона зникла, а в сільпо ще вона є. До речі, вже мівіна купила фірма Nestlé, так що мівіна вже належить російській компанії Nestlé. Перед червоний гострий малиний паприка. Навіть є лавровий лист від премія. Ну що ж, господиньки, я буду закінчувати відео. Бажати вам всього найкращого. Зустрінемось вже в наступному з вами відео. До зустрічі.